Доброго вечора. Сьогодні середа, 3 листопада, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина». Сьогодні у випуску. Розпочне вісник брифінг голови Київської обласної державної адміністрації Василя Володіна щодо ситуації в області в зв'язку з пандемією та вакцинальною кампанією. Минулої п'ятниці, 29 жовтня, було проведено засідання Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Миронівської міської ради в зв'язку з переходом у червону зону епідемічної небезпеки. Яка на даний час ситуація в громаді із захворюваннями на COVID-19 та як проходить вакцинальна кампанія? Про це в інтерв'ю із завідувачем Миронівського відділу Державної установи Київський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України Миколою Кравченко. Яких обмежень мусимо дотримуватися у червоній зоні? Хто має право контролю? Про це в інтерв'ю із провідним фахівцем сектору державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Миронівського відділу ГУ Держпродспоживслужби в Київській області Людмилою Павлюк. В четвер, 28 жовтня, відбулося 15-те засідання виконкому Миронівської міської ради. Наступного дня, 29 жовтня, було проведено 16-ту сесію Миронівської міської ради 8-го скликання. 28 жовтня ми вшановували 77-му річницю визволення України від нацистських загарбників. В п'ятницю, 29 жовтня, працівники служби охорони відзначали 69-ту річницю заснування служби. В суботу, 30 жовтня, в Миронівській опорній багатопрофільній лікарні працювала виїзна бригада лікарів із Охматдиту. Про наслідки необережного поводження з вогнем в екосистемах громади інформує головний фахівець відділу організації заходів цивільного захисту Обухівського районного управління Дмитро Прищ. Далі у віснику репортаж про фінальну зустріч команд «Зоря Миронівщини» і «Авангард Бзів» в рамках обласного першолігового чемпіонату. І на закінчення прогноз погоди на 4-7 листопада від агрометеостанції «Миронівка». Про це більш детально далі у випуску. Розпочинає інформаційний вісник брифінг голови Київської обласної державної адміністрації Василя Володіна про перебіг вакцинальної кампанії на Київщині та ситуацію із захворюваності на коронавірусну хворобу. Доброго дня. Сьогодні говоримо про перебіг вакцинальної кампанії проти коронавірусу на Київщині. Наша область з 30 жовтня знаходиться у червоній зоні епідемічної небезпеки. Тож спочатку коротко поінформую про поширення коронавірусу на території регіону. Кількість нових інфікувань у нас дедалі збільшується. Минулого тижня мали черговий антирекорд, майже 1000 хворих за добу і понад 20 смертей. Тільки за сьогодні 28 летальних випадків. Аналогічно у нас збільшується і рівень госпіталізації. Адже все більшій кількості людей із діагнозом COVID-19 потрібна медична допомога. Відтак, станом на зараз на стаціонарному лікуванні в нас перебувають 1994 жителі. Це на майже 400 осіб більше, ніж було минулого тижня. Практично всім пацієнтам необхідна киснева підтримка. Тож більше 61% ліжок, під'єднаних до кисню, в нас уже завантажені. Бачимо, що ситуація складна. І гадаю, вже майже всі зрозуміли, що єдина можливість подолати подальше поширення хвороби – це вакцинація. Наразі щеплення проти коронавірусу в нас отримали майже 600 тисяч осіб. Повний курс вакцинації в області пройшли понад 439 тисяч жителів. Лише впродовж минулого тижня в регіоні зробили понад 100 тисяч щеплень. Але, на жаль, маємо ще великий відсоток невакцинованого населення. У нас працюють центри та пункти щеплень. За потреби можна звернутися по допомогу до мобільних бригад, які також продовжують працювати на Київщині. Це дуже важливо для маломобільних груп населення, бо саме вони – одна із найвразливіших груп. Продовжуємо вакцинацію медиків.
Дякую їм не лише за допомогу пацієнтам, а й за відповідальне ставлення до власного здоров'я. В Київській області майже 96% медичних працівників вакциновано. Триває вакцинація педагогів, що є важливою складовою для повернення до нормального режиму роботи навчальних закладів. Адже лише при 100% вакцинації колективів шкіл можуть працювати в умовах червоної зони. Практично 90% працівників наших освітніх закладів вже щеплено. У розрізі ситуація така. Вакциновано 100% працівників наших профтехзакладів, майже 96% шкіл, 88% дитсадків. Підкреслю, що педагоги входять у підвищену зону ризику. Нагадаю, що всі жителі Київщини, які вакцинувалися однією або двома дозами вакцини, можуть отримати ковід-сертифікати. Українці, які пройшли повний курс вакцинації від COVID-19, також можуть отримати в сімейного лікаря паперове міжнародне свідоцтво про вакцинацію після щеплення другою дозою. Таке свідоцтво дійсне 365 днів. Сьогодні після брифінгу буду зустрічатися з керівниками обласної поліції та Держпродспоживслужби щодо посилення контролю за роботою громадських закладів. Нагадаю, що в умовах червоної зони усі 100% працівників та відвідувачів закладів харчування, торгових центрів, кінотеатрів, непродовольчих ринків і магазинів, спортзалів, басейнів і фітнес-центрів повинні мати сертифікат про вакцинацію або негативний тест, проведений не пізніше 72 годин. Безумовно, це достатньо жорсткі, але необхідні вимоги для подолання пандемії. Тож закликаю усіх бути відповідальними перед собою та оточуючими і вакцинуватися. Пам'ятайте, коронавірус – це хвороба невакцинованих. Дякую. Минулої п'ятниці, 29 жовтня, відбулося засідання Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Миронівської міської ради під головуванням очільника громади Віталія Савенка, на якому були надані роз'яснення стосовно карантинних обмежень, які почали діяти з 30 жовтня на Київщині в червоній зоні епідемічної небезпеки. Інформацію по вакцинації на засіданні комісії повідомила генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Тетяна Войтюк. Динаміка, що вже третій тиждень, кожен другий – це приходить позитивний тест ПЛР. Більшість, нагадую, я вже не один раз казала, більшість хворіє невакцинованих. Озвучу інформацію, що народ починає чути і державу, і керівників, і ті дії, які в державі відбуваються. Кількість вакцинованих на сьогоднішній день, перша доза провакцинованих в процентному співвідношенні, 41,55%, друга доза 29,28%. Віталій Савенко також наголосив, що в зв'язку із загостренням ситуації рівень госпіталізації зростає щодня. На даний час Миронівська опорна багатопрофільна лікарня готується до перепрофілювання під ковідний госпіталь. Кожному другому стаціонарному хворому буде потрібен кисень. Але поки що заводи з виготовлення кисню не можуть забезпечити цю потребу. Тому кожен із громадян повинен усвідомлювати, що обмеження, які діють у червоній зоні, покликані зменшити напругу, стабілізувати ситуацію. Начальник відділу економічного розвитку виконавчого комітету Миронівської міської ради Василь Петриченко ознайомив з основними документами. Перше основне. З завтрашнього дня всі ходять з паспортами або документами і свідоцтвом про вакцинацію або ПЛР-тестом, який діє 3 дні. Друге питання. Це все відповідно до постанови КМУ від 9 грудня 2020 року 1236. Є пункт 3.4. Він на 4 сторінках, де чітко визначено, що можна, що не можна. Якщо просто сказати, для вакцинованих усе можна, не вакциновані все не можна. Тобто торгівля на промисловому ринку, торгівля
промисловими товарами, торгівля в інших непродуктових магазинах, послугах, спортивні заходи, для вакцинованих це все можна. Але ми повинні це питання контролювати, наприклад, як показують в новинах, на ринок промисловий є один вхід, на ньому є людина, яка перевіряє в людей наявність цього посвідчення. Вона відповідає за те, що вона цю людину пустила. Продавців, само собою, теж у кожного повинно бути це посвідчення або ПЛР-тест. Ну, посвідчення – це саме лучше. Щоб ви розуміли, що це не просто так, вже в новинах показують, що спільно з поліцією, профспоживслужбою будуть, ну, робочі, не робочі, але групи, які перевірятимуть вибірково дотримання даних умов. Наприклад, показували в Запоріжжі, там раніше червону зону ввели, заходять в кафешку, закривають і перевіряють наявність документів. Кого є, в кого нема. Якщо у всіх все є, всім хорошо, проблем нема. Якщо нема документа, то людину штрафують на 17 тисяч. Стосовно транспорту, то ситуація теж та сама, тільки всі повинні бути в масках, водії повинні бути обов'язково вакциновані. І возити можна тільки людей на посадочні міста по паспорту. Стосовно освіти, є пункт 5, пункт 10. Він передбачає, що якщо 100% вакцинація, ну, персоналу вчителів, дозволяється діяльність такого закладу. Якщо ні, то тільки перші-четверті класи. Стосовно спортивних, що? І дошкільних. І дошкільних. Стосовно спортивних заходів, це та сама історія, тільки щоб були всі вакциновані і без глядачів. Інше питання по медицині, пункт 13. Значить, буде заборонено надання медичної допомоги внаслідок, крім, буде дозволено, надання медичної допомоги внаслідок ускладненого перебігу вагітності та пологів. Надання медичної допомоги вагітним родинам-породіллям, надання медичної допомоги в спеціалізованих відділеннях, надання паліативної медичної допомоги, надання планової медичної допомоги, що надає третину допомогу, проведення інших невідкладних термінових заходів. Оце дозволено, все інше заборонено. Крім того, не слід забувати про маски і не слід забувати про дотримання дистанції, не менше 1 метра. Крім того, масочний режим повинен бути і на зупинках громадського транспорту. Таким чином, в принципі, якщо коротко, то в мене все. З доповненнями і роз'ясненнями даного питання виступив заступник начальника з превентивної діяльності відділу поліції номер 2 Обухівського району управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області Володимир Янюк. Нагадую, просто доповнюю. Постанова 1236. Там є 4 види документа, які дають право, щоб включився пункт 3.5, зараз я за нього скажу. Це довідка про те, що перехворів 120 днів, сертифікат, він є різних виглядів, є, допустим, ну, основний, ви його всі бачили, наявність ПЛРТ 72 години, і довідка про першу вакцинацію 180 днів, якщо я не помиляюся, 4 основних цих документів. Пункт 3.4 – це обмеження по цій постанові, але пункт 3.5 – це саме цікаве, це дозволено роботу цих закладів при наявності відповідних документів в всього персоналу 100%, не 85% не буде, 100%. Це що стосується ринків роботи, основне буде там, кафе. Чи інші події. Ну, кафе там під питанням, тільки на адресну доставку працює. Чому? Це дозволяється? Це все... Якщо вакциновані, то дозволяється. Я не сперечаюся, просто щоб... Він є у пункті 15, чи це в пункті 16, чи це... Зрозуміло, не сперечаємося. Ну, щоб тоді не було сліз, як буде виглядати контроль? Створено буде величезна кількість не нами.
приїдуть люди з відеокамерою, вже досвід минулого карантину ви маєте, і було кілька підприємців, що тоді судилися, кричали, за що, зайшли, розказують, банально в Міцбуді купили одне відро і одну швабру, а в кафе замовили, вони прям напористо замовили чашку кави, і люди отримали відповідну реакцію. Звичайно, ми понесли відповідальність, так що, ну, що в мене одне прохання, щоб не бачили, крім поліції, є інші відповідні служби, і виконання цієї постанови, це Кабінету міністрів, я вважаю, що не всіх, там в ній і написано, знову ж таки, на органи виконавчої влади. У мене одне прохання, щоб нас не було, коли будуть виникати, ви ж зрозумієте, нас не всі, допустимо, мають, ну, абсолютно феноменальну пам'ять і можуть під час цих дій щось сказати не так, ну, в цілому, то мета перевірки, щоб цим не користалися, включайтеся, будь ласка, всі, тому що ви бачили, наше, починаючи від того, що куча на сайтах, ми вже робимо спробу зареєструватися по 100 гривень закупка довідок банально продаються, повилазили ці фахівці доморощені. Вони через телеграм-канал інформування, його слідкувати не можна. І кінчаючи тим, починаючи від агресивної поведінки деяких службовців, на яких покладено обов'язок цього, щоб дотримання цих норм, закінчуючи пасивною поведінкою, це також є відповідальність. Тому що є випадки, що особа буде притягнута навіть за пасивну поведінку. Ну, як приклад, допустимо, якщо по залізниці ще не відібрано, то по перевізниках, там у вас то акти є, до нас вже приходять ластовочки, є і зняття з поїзда, це мало хто бачить, але не стикає. А по перевізниках, якщо не перевізник за кермом, там двояке питання. Якщо водій відмовиться, парадоксальна ситуація, вкаже, що ну, от водій буде не вакцинований, це, скажімо так, буде виявлено. То перевізник абсолютно получить, там 17 тисячами він не відділається. Штрафи там феноменальні. Просто проводьте роботу зараз, щоб ми не залишилися самі. Завтра, вранці, крім того, що будуть контрольні групи з главка, з міністерства, буде направлено, з міністерства, з Нацполу, з різних, буде направлена наша група. Щоб не виникла ситуація, проводьте інформування. Навіть про цю нараду, і є ж соціальні групи, до яких є доступ органів самоврядування, щоб висвітлити це питання. Щоб в нас не виникало, у нас основне питання, от любий скаже, хто перевіряє, я цього не знав. Це дитяча ця отговорка. Незнання закону не особливо. Воно не звільняє від відповідальності. По-друге, воно вже в нас, я вбачаюся, третє. Фактично такий. Як він буде змінятися? Чим він відрізняється? У нас немає зараз локдауну. То також поінформування, бо у нас є такі доморощені юристи, начнуть дослідити. Нас не локдаун, у нас червона зона. Но Кабінет міністрів не обмежений в межах червоної зони щодо обмежень. Оці, що зараз прийняті, вони не є вичерпні. Зараз по ситуації. Якщо по локдауну було вичерпний перелік, які обмежені, то там частково вводили, зараз такого немає. Не дойде. Закрить, я вам кажу, чим закінчиться, якщо не буде реакції, якщо ми не спрацюємо. Мається на увазі не про поліцію, я говорю про всіх осіб, які причетні до цього. На засіданні комісії міський голова Віталій Савенко ще раз нагадав, що від 8 листопада, згідно постанови Кабінету міністрів України, будуть відсторонені від роботи працівники держустанов, підприємств, організацій, які не матимуть ковід-сертифікат, негативний результат ПЦР-тесту, який дійсний 3 доби, або довідку про те, що менш як 120 днів тому людина хворіла на ковід-19. Яка на сьогодні ситуація у Миронівській громаді із захворюваннями на коронавірус? Як проходить вакцинальна кампанія? З такими та іншими запитаннями ми звернулися до завідувача Миронівського відділу державної установи Київський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України Миколи Кравченка. Добрий вечір, шановна Наталія Борисівна, шановні телеглядачі.
Втішного мало я не скажу, бо втішного, бо тому що росте захворюваність на коронавірус. І жаль, що ростуть і смертні випадки. Все росте. Так, станом, оце за останній тиждень, станом, от я візьму тут п'ятниця, субота, понеділок, вівторок, сьогодні вівторок, 16 свіжих осіб. Вчора було 42 свіжих підтверджених випадків на коронавірус. Понеділок 19, п'ятницю 50. От порівнянні з минулим тижнем йде ріст. І це не тільки в Мироновському районі. На жаль, і в наших сусідів теж, і в Рокитнянському, от, і теж по 30, по 45 щодня. Богуслав сьогодні 27, на тому тижні було менше, пішов вже ріст і в Богуславському районі. От, ну, слава Богу, що карлик у нас раніше прогресував, зараз почало там зменшення. Ну, ми такі ще райони, як Ржищів і Медвін, там небагато, слава Богу, на сьогодні день. Ну, я вам хочу сказати, що чому Кагарлик пішло зменшення. Тому що у мене є статистика, вчора нам кинули з Києва, наявність вакцинації по районах Київської області. Обухівський район був на останньому місці. От зараз він вийшов десь посередині між нами всіми районами. Ну, завдяки от Кагарлику, там вакцинованість, зараз саме більша вакцинованість населення в Карлицькому районі. Розумію, це спрацює. А взагалі, які цифри в загальному від початку року? Що ви можете сказати? Від початку року, дивіться, от на сьогоднішній день хворіє на нашій території нашої Мироновської громади 363 особи. От. Із них, значить, дітей 67. І померло у цьому році вже померло 34 особи. Якщо порівняти з минулим роком, то в минулому році, ви знаєте, померло всього 13 осіб, хворіло дітей 32, ще 67. Тобто все збільшується? Все збільшується, так. Да. І, на жаль, що збільшуються, летальні випадки збільшуються. Всього з початку пандемії, 2020-2021 рік, померло на нашій території 47 осіб. 34 тільки за цей рік. Да, це велика цифра. Да. Звичайно, що на сьогодні ми бачимо, що першим таким методом, способом убезпечитися залишається вакцинація. Що можна сказати з приводу цього? З приводу вакцинації я то почав говорити про Карлицький район. От Мироновський район. Дивіться, дані лікарні нашої, центру первинної медико-санітарної допомоги. У нас 23 560 осіб, які підлягають вакцинації. Значить, на сьогоднішній день отримали одну дозу 9154 або 38,8%. Другу дозу отримали 6777, це 28%. Це дуже низький показник, дуже низький. Якщо так далі і буде йти, то ну, статистика говорить сама за себе. На сьогодні наша Миронівська громада перебуває в червоній зоні. Які обмеження, чого потрібно і необхідно дотримуватися? І от саме як ваша служба, як ви слідкуєте, які документи отримуєте, щоб все-таки це було витримано? Значить, про червону зону, як я на минулому телебаченні я вам розказував, що рішає комісія ТБНС, яку зону встановити. От. Так Кабінет міністрів постановив, да? Значить, постановою Кабінету міністрів введена червона зона номер 1236, значить, регламентує, що потрібно робити, як себе вести, коли жовта зона, червона зона. От ви знаєте, коли червона зона, то тут дуже багато, да, дуже багато, да. Треба перебувати в громадських будинках, спорудах, в громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Ну, ви знаєте. Не можна перебувати. Це ми говорили, да, про що без масок не можна перебувати. Ну, доповнення до цієї постанови Кабінету міністрів. Але ви знаєте, що рішення про червону зону в Київській області прийняла обласна комісія з ТБНС. І в частині, що передбачено цією постановою?
Те, що треба дотримуватися і заходів безпеки, це тут відомо. Ну, треба, значить, застосовуватися, значить, про червоний рівень епідемічної небезпеки. Тут застосовуються обмежувальні протиепідемічні заходи, передбачені для червоного рівня епідемічної небезпеки, роботу закладів обслуговування, бари, ресторани, перукарні, кафе, промислові ринки, магазини, фітнес-клуби, спортивні зали дозволяються при 100% щепленню персоналу та відвідувачів. Це ті, які я назвав, це додатково введені при червоному. А раніше, ви знаєте, що школи, ці громадські заклади, це було ще раніше, що теж 100% щеплення має бути. Якщо теж в школі персонал весь щеплений, можна проводити навчання без дистанційного навчання. Отакі заходи. Ну, а все остальне, як було, дотримуватись всіх правил. Да, от скупчення людей. Тобто все-таки не дотримується, так? Не дотримується. В медичних закладах не дотримується. Так само от в пунктах щеплення. Зараз люди пішли масово вакцинуватися. От чергу ждуть один на одному. Чому? Тому що зараз дощ сьогодні йде. Завтра морози підуть. Де людям ждати черги своєї? Немає де, не створені умови. Тут треба звернути, це я звертаюся до органів місцевого середування, до влади, виділити приміщення відповідні, де щеплюються люди. Шановні телеглядачі, ви знаєте, що я наголосив, що альтернативи вакцинації з подолання цієї хвороби поки немає. От, на території нашої громади, ви знаєте, що працюють пункти щеплення по сільських населених пунктах, там, де були амбулаторії. От, і в Мироновці працює пункт, вірніше, центр щеплення в будинку культури. Також проводиться вакцинація на території поліклініки нашої лікарні. От, тому не вагайтеся, будь ласка, робіть висновок. От, і я бажаю вам, щоб ви не боліли. І тоді ми подолаємо разом з вами цю недугу. Всього найкращого вам, шановні. На сьогодні ми, перебуваючи у червоній карантинній зоні, турбуємося про те, які права і обов'язки ми повинні мати, дотримуватися. І от саме про це йшлося у нашій розмові із провідним фахівцем сектору державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Миронівського відділу головного управління Держпродспоживслужби в Київській області Людмилою Олександрівною Павлюк. Сама назва нашого закладу вже говорить про те, що ми здійснюємо державний санітарний нагляд за дотриманням санітарного законодавства. Значить, ми користуємося тільки обов'язково нормативними документами і працюємо у відповідності з за дорученнями головного управління Держпродспоживслужби на даний момент в Київській області. Начнемо з того, що протоколом номер 25 позачергового засідання Київської обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 27 жовтня 2021 року Київська область ввійшла у червону зону. Контроль за впровадженням і дотриманням карантинних заходів регулюється постановою Кабінету міністрів номер 1236 від 9 грудня 2020 року. На сьогоднішній день в цю постанову вже внесено 29 змін. І, звичайно, вони кожен день одне відміняється, друге доповнюється і так далі. Ми здійснюємо контроль не тільки зараз. Ми його здійснювали і прошлий рік, і з початку року. І я можу сказати, що знають наші на об'єктах, що ми здійснюємо, у нас є доручення номер 150 головного управління від 27.09 проведення моніторингу на об'єктах. Значить, що ми згідно цього доручення перевіряємо? Тут перелік є
документів, знову ж, це постанова головного державного санітарного лікаря з рекомендаціями по дотриманню протиепідемічних заходів. Це по закладах освіти, закладах торгівлі, закладах побутового обслуговування, і де чітко написано, які вимоги рекомендуються. Значить, ми йдемо з цим по цьому дорученню із чек-листом, і там чітко є питання, які повинні. І воно несе рекомендаційного характеру. І коли вже здійснюється державний нагляд, тоді надається наказ головного управління чітко на якийсь об'єкт. І можна сказати, що ми по тих самих питаннях, що по чек-листу, ми перевіряємо вже по державному нагляду і оформляємо акт перевірки, по якому можуть притягуватись до адміністративних правопорушень. Хочу сказати, що за цей період у нас проведено більше 500 моніторингових обстежень. Майже на всіх об'єктах практично ми були. Якщо були зауваження, майже практично ми повторно бували і перевіряли. І за цей же період у нас проведено 130 перевірок державного нагляду і складено 32 протоколи про адмінправопорушення. Я хочу сказати, що всі дисципліновано і сплачені у місцевий бюджет ці штрафи. Проводились у нас заходи і перевірки по закладах освіти. Я хочу сказати, що якраз по питаннях ковіда в них, в принципі, все було дотримано. Є маленькі там нюанси по дотриманню іменно використання дезінфікуючих засобів і так далі. Вони всі враховують і всі відповідально відносяться до цього. Не можу сказати, що там є якісь глобальні вопроси. Ну, значить, у нас останнім часом, оце, можна сказати, з 27 числа, коли вже червона зона вийшла, багато таких запитань і все, по тому, по перевірках сертифікатів і так далі. Значить, да, я... Ну, до речі, зараз це дуже цікавить наші глядачі. Так, да, і питання по перевірках. Значить, я хочу сказати, що ми от спеціально взяла цю постанову Кабінету міністрів і чітко буду по ньому говорити, по тих пунктах, може, воно трохи більше займе часу, але для того, щоб можна було правильно його зрозуміти, щоб не було отого хаотично. Я вчора буквально знову ж перечитала від корочки до корочки цю постанову, і хочу сказати, що вона зроблена все правильно тільки. Ми його трошечки чогось неправильно використовуємо. Тут продумані всі питання і для вакцинованих, і не для вакцинованих. І дуже багато питань таких, які просто треба правильно приймати. Значить, я можу сказати, що в червоній зоні забороняються ці всі самі, ми знаємо, ми вже не один раз пережили, і жовту зону. І до цього всього додається. На території регіонів, на яких установлений червоний рівень епідемічної небезпеки, додатково до обмежувальних протиепідемічних заходів, передбачених пунктом 3 цієї постанови, забороняється приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо, крім діяльності з надання послуг громадського харчування і здійсненням адресної доставки. Значить, адресна і на виніс громадських харчувань мають право працювати. Не мають працювати в приміщенні. Але пізніше я вам ще скажу доповнення до цього, що якщо підприємство, всі працівники закладу громадського харчування привиті 100%, значить вони можуть приймати осіб і в приміщенні, але знову ж теж при наявності сертифікатів. Тобто, якщо ви людина хоче справити свій день народження, значить вона повинна вакцинованих запросити і знайти заклад, де вакцинований, де вакциновані працівники. Далі. Приймання відвідувачів у торгельно-розважальних центрах, крім приймання відвідувачів у закладах, визначених пунктом 4 цього пункту, та центрах пункту вакцинації населення проти ковід. Значить, торгово-розважальні центри забороняються працювати. І тут же в цьому пункті є ссылка, в яких випадках в торгових приміщеннях можна працювати. Значить, отут ми зупинимося. Значить, на цей пункт четвертий. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері торгівельного і побутового обслуговування населення, крім
всі вищі, а крім це те, що дозволяється. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які торгують товарами на торговельних площах, де не менше 60% яких призначено для торгівлі продуктами харчування, пальним, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, засобами гігієни та побутової хімії, засобами зв'язку, друкованими засобами масової інформації, ветеринарними препаратами, кормами, насінням, садівними матеріалами, квітами, рослинами, добривами, засобами захисту рослин, без обмеження доступу відвідувачів до інших товарів, представлених в асортименті. Тобто заклади чи суб'єкти господарювання, які здійснюють оцей перелік продуктів, вони можуть працювати і не вимагати сертифікатів про вакцинацію. Тобто, скажімо так, от у наші великі магазини, там Еко, АТБ будемо їх називати, Еко, значить, мають право туди заходити і люди без сертифікату. Це мається, оця заборона взагалі касається непродуктової групи. Mm. Продуктова група має працювати. Так точно так само, це говориться, оцей вислів для змішаної торгівлі. Якщо воно змішана торгівля і має різними товарами, значить воно можна. Якщо заходиш в сільський магазин і там продовольча група і промислова, куртки і так далі, то немає закрити, я не маю права продати спідницю чи плащ, а тільки ковбасу. Тут можна, тут написано, без обмеження доступу до іншого товарів. Значить, далі, що цим дозволяється, будемо так, щоб доступніше було, торговельної діяльності і здійсненням адресної доставки замовлень. Тобто, якщо магазин промисловий не має вакцинованих всіх 100% людей, значить, власник може зробити, написати в інтернеті, у Фейсбуці, на дверях магазину, що вони можуть працювати з адресною доставкою. Це теж є. Просто на даний момент саме основне для людини – це таке взаємоповага і взаєморозуміння. Якщо ми проходимо, от вчора ми проходили теж з тими моніторинами, і дивимося, от на дверях написано, що у нас 100% вакцинований персонал, просимо дотримуватись і заходити з сертифікатами. Я маю сертифікат, я спокійно йду і не підставляю ні людей, ні себе і так далі. Но людині просто треба, яка не вакцинована, знати, де цей товар вона може купити в другому чи замовити. Просто, якби оце в районі організоване було, іменно, щоб людина могла побачити, де вона може не об'їздити в круговую всю Миронівку, і щоб купити той товар, а знала, що, наприклад, той магазин працює в нас з доставкою замовлень, той в нас працює відкритий для вакцинованих людей, це було б трохи проще. Ну, я думаю, трошки не вистачає інформації. Да, просто із-за того, що в нас багато, напевно, лишньої агресії і лишнього возмущення. А якщо так продумати, то нічого страшного в цьому немає. Ніхто не обмежений в цьому. Абсолютно, ніхто вас не заставляє. Вакцинування є добровільне. Це однозначно. Може людина вакцинуватись, чи не може. Це особисто людини. І це передбачено і навіть законом про захист населення від інфекційних хвороб, де там написано, що є навіть ті щеплення обов'язкові. І там в тому ж самій статті 12 і написано, що людина має право і на відмову. І лікар повинен взяти це до уваги. Тому що коли молоді, вони більш спокійно на це реагують. Старше покоління, яке має вже багато різних захворювань, звичайно, воно сприймається, ти дорожиш і кожним днем, і кожним своїм здоров'ям. Ти боїшся його, бо хочеться ж прожити довше, як кажуть, і принести якусь користь. Але як відчуваєш, от протипокази
проти вакцини це основне, якщо ти немає, якщо на першу вакцину у тебе немає алергічної реакції, то хорошо, а якщо є, то другу можна колоти. А як ти про реагуєш, не знаєш. Тим більше, що ми бачимо, як по-різному реагує організм людини на саме захворювання. Одні в легкій формі переносять, другі в важкій. Точно так само і кожен організм реагує і на вакцину. І все-таки основним треба більше звертати увагу на свій стан і контролювати себе. І знову ж, я знову звернуся, що повага до всіх. Повністю інтерв'ю з Людмилою Олександрівною ви зможете побачити в одній із наших найближчих передач. В четвер, 28 жовтня, відбулося 15-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради, на розгляд якого було винесено ряд важливих питань життєдіяльності громади. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 24.12.2020 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2021 рік виступила Наталія Музика, начальник управління фінансів Миронівської міської ради. У зв'язку з необхідністю вносяться зміни до бюджету територіальної громади. За рахунок перерозподілу в межах програм місцевих в одному напрямку зменшуються видатки, по іншому збільшуються. По програмі «Турбота» за рахунок зменшення компенсації за залізничні перевезення пільговим категоріям на суму 300 тисяч зменшується, на автоперевезення збільшується 300 тисяч. На забезпечення путівками на оздоровлення пільгових категорій на 40 тисяч зменшується, на надання матеріальної допомоги до Дня сліпих на 40 тисяч збільшується. Потім по програмі «Діабет» збільшується призначення з суми 2500 гривень. По програмі місцевих стимулів було попередньою сесією збільшено призначення на 700 тисяч, в зв'язку з тим, що там буде прийнята інша програма на забезпечення житлом багатопрофільної лікарні, проект програми розроблено, збільшується призначення на суму 700 тисяч гривень. По відділу культури, по програмі святкових заходів зменшується призначення на 40 тисяч, по програмі спорту на 40 тисяч збільшуються бюджетні призначення. Оце в цілому прошу схвалити ці зміни. Наталія Васильівна подала на розгляд виконкому і питання про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про виконання міського бюджету Миронівської міської територіальної громади за 9 місяців 2021 року. Затвердити звіт в сумі 350 мільйонів 590 тисяч 811 гривень 33 копійки і по видатках у сумі 325 мільйонів 455 тисяч 126 гривень 6 копійок з перевищенням доходів над видатками у сумі 25 мільйонів 135 тисяч 685 гривень 27 копійок за зведений бюджет. По загальному фонду по доходах у сумі 346 мільйонів 225 тисяч 424 гривні 14 копійок. І по видатках у сумі 305 мільйонів 468 тисяч 775 гривень 71 копійка. З перевищенням доходів над видатками у сумі 40 мільйонів 756 тисяч 648 гривень 43 копійки. По спеціальному фонду по доходах у сумі 4 мільйона 365 тисяч 387 гривень 19 копійок. По видатках у сумі 19 мільйонів 986 тисяч 350 гривень 35 копійок. З перевищенням видатків над доходами у сумі 15 мільйонів 620 тисяч 963 гривні 16 копійок. У нас основний податок – це податок на доходи фізичних осіб. Він у нас 77% складає, питома вага в загальних доходах, плюс податок на майно. І по видатках. Наші видатки по галузям. По освіті видатки в нас складають 150 мільйонів 570 тисяч 885 гривень. По охороні здоров'я 25 мільйонів 559 тисяч 87 гривень. На соціальний захист 11 мільйонів 449 тисяч 454 гривні. На культуру витратили 13 мільйонів 488 тисяч 136 гривень. На фізичну культуру і спорт у сумі 5 мільйонів 530 тисяч 652 гривні.
на житлово-комунальне господарство 22 мільйона 635 тисяч 385 гривень. На економічну діяльність ми витратили 2 мільйона 612 тисяч 174 гривні. На іншу діяльність 607 тисяч 819 гривень. На міжбюджетні трансферти ми витратили 36 мільйонів 195 тисяч 456 гривень. В тому числі до 35 мільйонів реверсної дотації ми заплатили в державний бюджет. Обидва питання були підтримані членами виконкому. На засіданні також були розглянуті питання про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії та теплову енергію на території громади, про затвердження фінансових планів комунальних підприємств громади. Декілька питань, що стосуються інтересів соціально незахищених громадян та встановлення опіки. Також питання затвердження положення про порядок оплати та надання пільг за навчання в Миронівській школі мистецтв. Затвердження актів приймання передачі нежитлових та житлових будинків громади. Встановлення дорожніх знаків про дозвіл на вирубку дерев. Ряд питань щодо захисту інтересів неповнолітніх громадян територіальної громади. Та ряд інших важливих питань. В п'ятницю 29 жовтня відбулася 16-та сесія Миронівської міської ради 8-го скликання. Відкрив роботу сесії Миронівський міський голова Віталій Савенко. На сесії міської ради з'явилося 17 депутатів, відсутні 9 депутатів. З поважних причин 9. Відповідності до закону про місцеве самоврядування в Україні 16-та сесія Миронівської міської ради 8-го скликання є правоздатною і оголошується відкритою. На початку роботи сесії депутати затвердили доповнення до порядку денного. По питанню про внесення змін до рішення Миронівської міської ради щодо утворення старостинських округів виступив міський голова Віталій Савенко. Вносяться зміни до старостинських округів і такі зміни утворити на території Миронівської міської ради територіальної громади старостинські округи мер. Вікторовський старостинський округ номер 4, Івановський старостинський округ номер 5, Зеленківський старостинський округ номер 6, Каракишівський старостинський округ номер 7, Кип'ячівський старостинський округ номер 8, Козинський старостинський округ номер 9, Македонський старостинський округ номер 10, Маслинський старостинський округ номер 11, Олександрівський старостинський округ номер 12, Полівський старостинський округ номер 13, Потіцький номер 14, Пустовітовський номер 15, Расавський номер 16, Шандровський номер 17, Юхнівський номер 18. Депутати також проголосували про припинення повноважень старост відповідних сіл та затвердили на посаду старост уже відповідних старостинських округів – Мозгової Галини Савівни, Колісника Рафіка Васильовича, Кисельова Владислава Вікторовича та Шевченка Сергія Івановича. В зв'язку із цим були відповідно затверджені і зміни до рішень Миронівської міської ради щодо новостворених старостинських округів та призначених у них старост, і внесені зміни до рішення Миронівської міської ради про затвердження структури та штатної чисельності виконавчого апарату Миронівської міської ради та її виконавчого комітету на 2021 рік. По питанню про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади виступила Мар'яна Бесараб, начальник відділу соціального захисту населення. До Миронівської міської ради звернулися 47 жителів громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування, а також на вирішення матеріальних і судових питань. Відповідно до програми «Турбота» Миронівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. А саме, подали заяви на виділення матеріальної допомоги на лікування 41 громадянин громади, а на вирішення матеріально-побутових питань 6 осіб. Всього необхідно виділити на матеріальну допомогу в сумі 127 тисяч за рахунок коштів, виділених на соціальний захист населення. Постійною комісією було розглянуто заяви без заперечень. Прошу підтримати рішення про надання матеріальної допомоги
громадянам Миронівської міської територіальної громади. Також було заслухано питання про надання громадянам допомоги на поховання. Про надання громадянам допомоги на поховання. Відповідно до програми «Турбота» і закону України про поховання та похоронну справу до Миронівської міської ради звернулися з заявами троє громадян з проханням надати допомогу на поховання рідних, які на момент смерті ніде не працювали, не досягли пенсійного віку, не були зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, не перебували на службі та проживали до дня смерті на території Миронівської міської територіальної громади. Всього необхідно виділити кошти в сумі 8100 гривень за рахунок коштів, виділених на соціальний захист населення. Постійною комісією було розглянуті заяви без заперечень. Депутати підтримали дане питання і також затвердили положення про порядок надання матеріальної допомоги особам з інвалідністю по зору Миронівської міської територіальної громади. В ході сесії було також прийнято рішення про утворення служби у справах дітей, про затвердження програми місцевих стимулів для медичних працівників Миронівської опорної багатопрофільної лікарні, про створення служби з перевезення соціальне таксі та затвердження положення про порядок надання послуг з перевезення осіб з інвалідністю, про виділення коштів комунальним підприємствам на придбання основних засобів. На сесії також затвердили зміни до бюджету громади на 2021 рік та звіт про виконання бюджету за 9 місяців цього року. Заслухали і затвердили питання, що стосуються системи освіти громади, та питання, які регулюють життєдіяльність галузі культури Миронівщини. На сесії також затвердили три звернення депутатів Миронівської міської ради 8-го скликання до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України. Перше – з приводу належного фінансового забезпечення сфери охорони здоров'я. Друге – щодо неприпустимості грубого наступу на фінансову спроможність місцевого самоврядування. Третє – щодо забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги в інклюзивно-ресурсних центрах. Депутати розглянули ще ряд важливих питань щодо будівництва, оренди, внесення змін до статутів комунальних підприємств, затвердили ряд технічних документацій, розглянули звернення громадян тощо. В минулий четвер, 28 жовтня, ми вшановували 77-му річницю визволення України від нацистських загарбників. З нагоди цієї пам'ятної дати керівники Миронівської громади, представники громадських організацій ветеранів, установ міста, активісти громадського життя вшанували пам'ять полеглих за свободу і незалежність рідної землі покладанням квітів до підніжжя Меморіалу Слави. Мітинг «Реквієм» відкрив міський голова Віталій Савенко. Сьогодні вся Україна відзначає день визволення України від німецько-фашистських загарбників. Слово має голова Ради ветеранів Савченко Ігор Самойлович. Війна прокотилася по Україні дважды. Почалась 22 червня 1941 року, а закінчилася визволенням України. Україна була з перших днів окупована фашистськими загарбниками і звільнилася Україна. Почала визволення з Півнівки Міловановського району на Луганщині і закінчилася Західною Україною. Місто Чоп було звільнено якраз 28 жовтня 1944 року. Хоча 28 жовтня вважається це день визволення України, але бої за Україну ще тримали аж до 16 листопада. Звільнили на річці Удай, Ужгород,
і далі пішли на захід. Окупація України тримала 1225 днів. Україна – одна з найбільш республік, яка постраждала від окупації. Це тисячі-тисячі людей, мільйони людей нашої України були, загинули в цій страшній війні. І тому пам'ять про них завжди повинна зберігатися і передаватися з покоління в поколінь. І хоч зараз опять іде війна на сході України, але ми повинні пам'ятати, що загинули, пали смертю хоробрих, звільнені. І під час окупації люди не зря. Те все почалось тоді, воно продовжується і тепер. І все-таки Україна завжди боролась за свою незалежність і свободність. І буде жити вона завжди такою, якою вона повинна бути. Тому, незважаючи на ці всі перипетії, незгоди, все-таки виживемо і будемо жити. І хай живе молоде покоління, яке продовжує вже 21 столітті оті великі діла, які вели наші українці у старі часи. Учасники мітингу реквієму вшанували пам'ять полеглих у боях Другої світової війни хвилиною мовчання. Солдати степом, степом, дай за волокло. В п'ятницю 29 жовтня працівники служби охорони відзначали 69-ту річницю заснування служби. З нагоди визначної дати поліцейських охорони привітала заступник міського голови Світлана Паришкура. Доброго дня! Сьогодні ми всі зібралися з нагоди 69-ї річниці створення служби охорони, тому щиро вітаємо всіх, хто працює в управлінні поліції охорони в Київській області, з вашим професійним святом. Бажаємо вам терпіння, мужності, відваги, енергійності. Нехай ваша служба буде легкою і безпечною. Бажаємо вам, щоб на ваші погони щороку там збільшувалося зірочок. Терпіння вам, спритності і удачі. З нагоди свята, подяки міського голови та грошові премії Світлана Анатоліївна вручила Шерстюк Ірині Миколаївні, інженеру сектору технічної охорони Обухівського районного відділу управління поліції в Київській області, Зінічу Андрію Вадимовичу, старшому сержанту поліції, поліцейському водію взводу номер 2 роти реагування Обухівського районного відділу управління поліції в Київській області, та Криницькому Богдану Миколайовичу, майору поліції, командиру роти реагування Обухівського районного відділу управління поліції в Київській області. Після нагородження Світлана Паришкура ще раз привітала зі святом та побажала нових професійних злетів, миру і благополуччя. Минулої суботи 30 жовтня в нашій Миронівській опорній багатопрофільній лікарні працювала виїзна бригада висококваліфікованих спеціалістів із консультативно-діагностичної поліклініки Національної дитячої спеціалізованої лікарні «ОХМАТДИТ» МОЗ України. Малих пацієнтів оглянули лікарі різної спеціалізації, надали консультації, поради. Про мету роботи такої бригади нам повідомила Ольга Медведєва, завідуюча педіатричним відділенням консультативно-діагностичної поліклініки ОХМАТДИТу, дитячий гематолог. Ми зробили в п'ятий раз вже з консульством Польщі, ми робимо виїзд лікарів
для огляду дітей з малозабезпечених сімей в допомогу. І ми приїхали за такими напрямками. У нас є лікарі-педіатри, отоларинголог, офтальмолог, ортопед, алерголог, гастроентеролог, гематолог. Всім діткам ми зробили електрокардіографію і зробили лабораторні дослідження. Загальні аналізи крові, серологічний, швидкий тест на ковід. Після обробки цих результатів всім дітям будуть надані консультативні висновки з порадами. І при потребі ми беремо їх на консультацію, на огляд до нашої поліклініки в місті Київ. Ми поцікавились у Ольги Павлівни, яким чином можна, так би мовити, викликати таку бригаду спеціалістів у нашу лікарню. Я думаю, що ці питання ми узгодимо з вашою місцевою адміністрацією, з головним лікарем. І при потребі ми завжди до вас приїдемо і будемо запрошувати ваших пацієнтів до нас в поліклініку. Як ми вже почули від Ольги Медведєвої, що обстеження дітей проводили лікарі різної спеціалізації. А ще були проведені тести і взяті аналізи в залежності від призначення лікаря. Про що нам і сказала Галина Кандрьонкіна, завідуюча відділенням лабораторної діагностики консультативно-діагностичної поліклініки Охматдиту. Представляю відділення лабораторної діагностики консультативно-діагностичної поліклініки Національної дитячої лікарні Охматдит. Відділення нараховує в нас до 16 співробітників, які виконуємо гематологічні, загальноклінічні, біохімічні, серологічні, імунохімічні дослідження, гормональні і інші. Сьогодні ми відпрацьовуємо і робимо всім пацієнтам, які звернулися і записані на сьогодні, всім тест, швидкий тест на антитіла імуноглобуліни М і G COVID, а також в зависимості від того, які будуть давати назначення лікарі, спеціалісти, плюс загальний аналіз крові – це всім, біохімічні аналізи, гормональні аналізи, серологічні деякі маркери глистів, імуноглобулін є і інші. До речі, Галина Борисівна проаналізувала результати експрес-тестів, які були проведені лабораторією під час роботи виїзної бригади в нашій лікарні. Чотирьох дорослих є антитіла імуноглобулінів G, тобто це люди або привиті, або які переболіли симптомно чи безсимптомно, я думаю, що вони знають. І є також позитивні імуноглобуліни G у дітей, у п'ятьох дітей, які також деякі з них є сім'ї, в яких у батька або у матері є імуноглобулін є, тобто це сімейне, а є дітки, в яких у мами негативний тест, у хлопчика є позитивний імуноглобулін Є. Тобто або десь в колектив, або безсимптомно перехворів. Це вже більш вони в сім'ї собі розберуться, або ж вже будуть консультуватися з сімейним чи з дитячим лікарем. На сьогоднішній момент імуноглобуліна М, то що говорить за гостру фазу, ні в кого не виявлено. Як уже повідомляла нам завідуюча педіатричним відділенням консультативно-діагностичної поліклініки Охматдиту Ольга Медведєва, приїзд бригади лікарів став можливим дякуючи співпраці закладу і посольства Республіки Польща у Києві, від імені якого в Миронівку приїхав радник консул Яцик Гоцловський, якого ми і запросили до розмови. Мені дуже приємно, що я можу бути тут сьогодні. Це наш п'ятий виїзд спільний. Ми співпрацюємо з лікарнею Охматдит. Це найкраща, якщо я добре знаю, це найкраща лікарня не тільки у Києві, але у всій Україні. Так що для нас це велика честь, що можемо співпрацювати. Здоров'я дитини – це для усіх націй, це найважливіше. Це просто майбутнє. Республіка Польща підтримує Україну також у цьому напрямку. Тому ми тут сьогодні. Як повідомив нам пан радник, що хотілося б робити такі виїзди по всій Україні, але на сьогодні це тільки в плані. Ми зараз на Київщині, тому що консульський округ – це тільки частина України.
Крім лікарів клініки Охмадит, я би хотів подякувати також священнику Римо-католицької церкви, який зараз працює тут в Миронівці. Ми об'єднуємо просто священника, який об'єднали священника, яким дуже добре знає, що тут відбувається, кому потрібна допомога. Звичайно, хочеться подякувати і лікарям Охмадиту, і посольству Республіки Польща в Києві за можливість для наших дітей побувати на прийомі у висококваліфікованих спеціалістів, отримати необхідну допомогу і консультацію, а при потребі здати аналізи чи отримати направлення уже безпосередньо в Охмадит. І все це безкоштовно, на місці, що сьогодні дуже важливо. Осіння пора дає ще можливість господарям у своєму обійстві навести порядки. І часто наші господарі забувають про елементарні протипожежні правила поведінки. Запалюють багаття, забуваючи про те, що за ним потрібно доглядати. Саме про от такі наслідки необережного поводження з вогнем і нагадує у своєму виступі головний фахівець відділу організації заходів цивільного захисту Обухівського районного управління Дмитро Прищ. Шановні жителі Миронівської громади, у зв'язку з масовим спалюванням сухої рослинності та чисельними загораннями на відкритих територіях, а також при небережному поводженні з вогнем в Миронівській громаді, заострилася ситуація щодо виникнення пожеж в екосистемах. З початку року підрозділом 14 ДПРЧ міста Миронівка вже здійснено 93 виїзди на пожежі, з них 42 в екосистемах. Хочу звернути увагу на пожежу, яка виникла 31 жовтня 2021 року в селі Росава, сміття на відкритій території, гасіння якого зайняло 4 години. Тому, перебуваючи на відкритих територіях або прибираючи присадибні ділянки, не спалюйте листя, суху рослинність та інше побутове сміття. Та як це, по-перше, несе шкоду для здоров'я людини, а по-друге, це призводить в більшості випадків до перекидання вогню на інші території, житлові сектори, ліса і так далі. Що в результаті призводить до масштабних пожеж та загибелі людей. Водіям варто пам'ятати, що за сухої погоди спричинити пожежі в екосистемах здатен навіть непогашений сірник або недоповок, викинутий на узбіччя. А також наголошуємо, що несанкціоноване спалювання сухої рослинності – це правопорушення, за яке законодавством України передбачена відповідальність. Згідно статті 77-77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою накладення штрафу від 3 тисяч до 6 тисяч гривень. І наостанок, якщо ви помітили пожежу, що розгортається, спробуйте затоптати, засипати піском чи залити водою її. Якщо ж не вдається впоратись з самотужки або помічена вами пожежа вже набула значних розмірів, телефонуйте за номером 101. 101. Набирай в екстрених ситуаціях. Минулої неділі 31 жовтня на центральному стадіоні міста відбулася фінальна зустріч команд «Зоря Миронівщини» і «Авангард Бзів» в рамках обласного першолігового чемпіонату, яку відкрили солісти хору ансамблю «Чорнобривець» гімном України, що тільки надихнуло футболістів на цікаву гру. І гра справді була цікавою. Але, на жаль, не для команди господарів, які чомусь відразу передали ініціативу у руки суперників. Авангардівці вже з перших хвилин почали випробовувати атаками оборону «Зорі». І вже на 27-й хвилині Самар досягає успіху – 0-1. Його успіх на 39-й хвилині подвоює Верхов – 0-2. З таким рахунком команди і закінчили перший тайм. На превеликий жаль, другий тайм не змінив ситуацію для «Зорі». Авангардівець Онопченко ще тричі відправляє шкіряногу у ворота миронівчан. На 61-й, потім майже відразу на 64-й і під завершення матчу на 84-й хвилині. Цей п'ятий переможний гол команди із Бзіва поставив фінальну крапку у двобої – 0-5.
розгромний рахунок для «Зорі Миронівщини», який пересуває нашу команду із престижного четвертого місця на п'яте. Суперники ж команда «Авангард» по праву виборола звання чемпіона з переможними 64 очками у турнірній таблиці. На 2 очки менше у команди «СК Гатне», яка на другому місці. На третьому команда «Партизан» Кодра – 52 очки. Всього на одне очко обігнала нашу «Зорю» команда «Вікторія» Забір'я – 4 місце і 51 очко. І наша «Зоря» Миронівщини, як уже було сказано, на п'ятому місці – 50 очок. Відрадно, що серед найвлучніших турніру залишився нападник миронівської команди Віталій Кацалап, який зумів досягти успіху у цьому сезоні 45 разів. Всього на один гол від нього відстав гравець СК «Гатне» Ростислав Тарануха. Ми ж надіємося, що наступний футбольний сезон стане більш вдалим для нашої команди. І ми ще не раз будемо вітати «Зорю Миронівщини» з перемогою. За даними агрометеостанції «Миронівка», 4 та 5 листопада передбачається мінлива хмарність. Без опадів, лише в день 5 листопада місцями невеликий дощ. Вітер південно-східний з переходом на південно-західний – 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 4 листопада вночі – плюс 2, плюс 7 градусів тепла, в день – плюс 9, плюс 14 градусів тепла. 5 листопада вночі – плюс 7, плюс 12 градусів тепла, в день – плюс 13, плюс 18 градусів з позначкою «плюс». 6 та 7 листопада – без опадів, лише вночі 6 листопада – невеликий дощ. Температура повітря 6 листопада вночі – плюс 5, плюс 10, 7 листопада вночі – від 0 до 5 градусів тепла, в день – плюс 7, плюс 12 градусів тепла.